Повертаючи знебуття, історичну пам'ять та імена національних героїв, відроджуючи кращі народні козацькі традиції, у Бурштинській загальноосвітній школі номер 3 вступає до козацьких лав все більше і більше молоді. Про одну із таких урочистостей розкажуть наші журналісти. Бурштинська загальноосвітня школа номер 3 – це школа козацького лицарського виховання. Тут діти вивчають традиції та звичаї українського козацтва. А тому посвята у козачата, джури та молоді козаки є особливим святом. Цьогоріч воно приурочено до 70-ї річниці Української повстанської армії та Дня українського козацтва. До сьогоднішньої посвяти у джури п'ятикласники готувалися заздалегідь, вивчали кодекс лицарської честі, правила козака, його поведінку. Дінки вдома, в школі і громадських місцях. І ось настала ця мить, коли під звуки козацького маршу вносять духовний прапор та козацький. Всі єдино виконують гімн України. Далі кожен загін вітає молодий козак, після чого зачитує слова присяги. А юні джури обіцяють її виконувати. Служи вірно своєму народу, пане Керманичу, присягаємось. З напутніми словами до дітей звернувся козацький духівник протоієрей Ігор Течинський і просив їх дотримуватись у майбутньому житті слів щойно прийнятої присяги. Любі діти, що в майбутньому ці слова треба буде зберегти як святість і дотримуватись їх, щоб дійсно ви були гідні того козацького роду, тої козацької слави. П'ятикласники цілували Євангелію, а протоієрей Ігор Течинський благословив їх на добрі козацькі справи. І варто сказати, що готували учнів до вступу у козачата вчителі. Викладач фізкультури Василь Головко розповідає, що заняття проводяться як теоретичні, так і практичні. На базі кожної школи існує якась дитяча громадська організація. Наша школа обрала військово-спортивну гру «Джура». Це є козацька гра. І ми обрали цю гру не випадково. Якраз ця гра показує, де проживали козаки, чим захоплювались, звідки брали, я б сказав, такі сили для такої нескореної вдачі. І якраз це все ми показуємо на своїх заняттях. Ми дітей навчаємо тут звичаїв, традицій українського козацтва. Чому бути розумними, спритними, мужніми, сміливими, любити свій рідний край, берегти природу рідного краю, шанувати, як я вже сказав, традиції, звичаї, любити все своє рідне. І що найважливіше, запевняють педагоги, учні цієї школи є вихованими і дисциплінованими.